важливих надзвичайних подій, які відбувалися на території міста та області за останню добу. Далі в ефірі це програма «Надзвичайна ситуація». Мене звуть Катерина Ярова. Мої вітання. Вчора у Здолбунові не розминулися три автомобілі. Одна людина опинилася в реанімації. ДТП трапилося в день на вулиці Шевченка. Там відбулося фактично лобове зіткнення. У цій аварії не розминулися «Опель», «Караван», «ВАЗ» та «Део» за свідченнями очевидців пригоди. Спершу на зустрічну смугу руху виїхав водій «Опеля». Врізався в «Жигуль», а за ним і в третій автомобіль. Найбільше дісталося водію «ВАЗу». Від удару чоловіка викинуло на заднє сидіння, а не затисло в кабіні. Свідки пригоди припускають, можливо, це і врятувало йому життя. Його витягнули із понівеченого авто та відправили із численними переломами в районну лікарню. Зараз 52-річний потерпілий в реанімації. Відомо, що він житель Здолбунова. У чоловіка переломи обох ніг, ребер із проникаючими пораненнями легень. За фактом ДТП слідство триває. Даний час відомості даної дорожньо-транспортної пригоди внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Також слідчі зараз з'ясовують всі обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди. Приголомшливе самогубство на Рівненщині. Чоловіку так набридло жити, що він кілька разів за останні роки намагався накласти на себе руки. Днями його знайшли неподалік місця проживання, усього закривавленого. Він ледь дихав. Чоловіку було 40. Він проживав у селі Мочулки Рівненського району. До місцевого ставка прийшов сплановано, дістав ніж, почав наносити удари спершу в живіт, потім в шию. Рідні повідомили медиків і міліцію. Роман після того, як наніс собі ножове поранення, ще прийшов самостійно на подвір'я власного будинку, де в подальшому його при свідомості знайшов брат, який повідомив фельдшера. По приїзду швидкої його було доставлено в відділення інтенсивної терапії Рівненської центральної районної лікарні, де чоловік в подальшому помер. Це вже була четверта спроба суїциду у чоловіка. Зі слів рідних, він і бив себе по голові молотком, взимку намагався замерзнути на дворі. У більшості випадків він завжди був на підпитку. Родичі вважають, саме через алкоголь він скоював ці жахіття з собою. Встановлено, що чоловік зловживав алкогольними напоями, неодноразово повідомляв своїх родичів про те, що збирається покінчити життя самогубством. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. До 12 років в'язниці можуть засудити посадовців за торгівлю водійськими посвідченнями. Ми вже розповідали про злочинну діяльність працівників інспекції сільського господарства. Ще кілька місяців тому їх спіймали фактично на гарячому у кабінеті, коли посадовці за певну суму видавали посвідчення водіїв на право керування певною транспортною технікою. Усім підозрювані тепер чекають судових процесів. Слідчо-оперативні заходи щодо підозрюваних у торгівлі водійськими посвідченнями тривали кілька місяців. Співробітники УБОЗу знайшли вдосталь доказів, аби підтвердити вину працівників інспекції в отриманні хабарів. Всього зафіксовано 5 фактів вимагання та одержання неправомірної вигоди на загальну суму 5,5 тисячі гривень. В середньому сума хабаря складала 1000 гривень за невідвідування, наприклад, навчань, а також 1000 гривень за отримання даних документів. Про злочинну діяльність посадовців УБОЗ дізнався від самих клієнтів. На лаву підсудних за злочинну діяльність підуть троє жителів Рівненщини, два працівники Державної інспекції сільського господарства та заступник директора одного з вищих професійних училищ області. Зараз цим людям обрана міра запобіжного заходу – підписка про невиїзд. На гарячому одразу після отримання хабаря викрито та припинено злочинну діяльність групи, учасники якої протягом 2014 року на системній основі вимагали та отримали неправомірну вигоду від громадян за позитивне вирішення питань щодо оформлення та виготовлення свідоцтв про проходження навчання, складання державних екзаменів та видачу посвідчень водія спеціальних транспортних заходів сільськогосподарського напрямку. Усім інкримінована стаття одержання хабара в особливо великому розмірі. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років із конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади. Усі матеріали справи передали до Сарненського та Володимирецького районних судів. Розслідуванням вбивства у в'язниці зайнялися прокурори. Нагадаємо, на початку цього тижня у Катеринівській колонії в'язень вбив свого товариша по камері. Для скоєння злочину використав лопату. На місці вбивства знайдено і алкоголь, який напередодні засуджені вживали. Де вони його взяли та яким чином спиртне потрапило до в'язнів, зараз з'ясовують співробітники прокуратури. За фактом неналежного виконання працівниками виправної колонії своїх службових обов'язків із забезпечення встановленого
режиму та контролю за поведінкою засуджених. Прокурори відкрили провадження. Також здійснюється комплекс слідчих дій для з'ясування усіх обставин самого вбивства, а також причин та умов, що сприяли вчиненню особливо тяжкого злочину на території установи виконання покарань. І на сам кінець статистика. За останню добу на території області співробітники ДАІ фіксували дві ДТП, в яких дві особи отримали тілесні ушкодження. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 85 разів, а 15 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Також скоєно одну крадіжку мотоцикла. Рятувальна служба області один раз ліквідовувала пожежу, двічі надзвичайники надавали допомогу населенню. Зафіксовано один нещасний випадок. І це все на сьогодні у нашій програмі. Я вам бажаю, попри все, не втрачати оптимізму, та нехай лише чужі помилки будуть для вас наукою. Дякую за довіру. Бувайте!